для нас. Вони відмовляються говорити, що вони тут на громадських обговореннях. На громадських обговореннях, про які немає жодного оголошення на офіційному сайті адміністрації. На громадських обговореннях, на які не хотіли пускати людей, якщо вони відсутні у списку. У демократичній країні Україна сьогодні громадські обговорення проводяться за зачиненими дверима, без допуску тих, хто проживає в цьому районі. Згідно списків, 86 людей, організовано групою, завезли о 16 годині в Дарницьку районну державну адміністрацію. Вони відмовляються повідомити мету свого візиту. Тільки одна людина ось по центру в масці, чоловік сказав, що він сьогодні з'явився в державну установу України, щоб прийняти участь в громадських обговореннях щодо забудови по вулиці Здобунівській. Якщо ви відкриєте порядок денний, який знаходиться на сході Дарницької РДА, сьогодні о 16 годині в актовому залі мали б розглядатися питання щодо збереження водойм. Але людина, яка у чорній масці зараз по центру на камері, сказала, що вона з'явилася сюди, щоб прийняти участь у громадських обговореннях щодо забудови по вулиці Здобунівської. Будь-які громадські обговорення мають проходити публічно, але не цього разу. Інші учасники цього збіговища відмовляються повідомляти, чому вони десь тут присутні. Тут таким чином обговорення в офіційному списку написано, що це громадські обговорення, а вони закриті за закритими дверима. Ми зараз викликаємо поліцію України для того, щоб з'ясувати, хто і чому сьогодні прийшов на ці таємні громадські обговорення. Чому вони говорять про забудову по вулиці Здобунівської? Хоча коли в порядку денному є тільки питання щодо обговорення збереження озера Скачини та інших водних об'єктів. Таким чином, ми не можемо з'ясувати, як ці люди, чому вони не здобувають державні установи України, чому вони не представляють. Прохання всіх, хто дивиться цей стрім, подайте також заяву про те, що сьогодні в органі державної влади, в будівлі органу державної влади, проводяться таємні громадські слухання, що заборонено законодавством України. Відповідна поліція має приїхати. Які відмовляються представлятися, знаходяться тут. З якою метою? Дякую всім. Дякую.